Так, підскажіть, будь ласка, є старий будинок дерев'яний з добудовою цегляною по першому поверху, на другому поверхі теж дерев'яним. Яка технологія утеплення і чим краще ППС чи Мінвата? Іван, вибачте, треба дивитися. Тому що я по описанню не дуже сильно розумію. І потім ви ж... Який фасад у вас? Чого фасад? Я багато разів казав на вебінарах, хлопці, матеріал підбирається під естетику. Яка естетика, яка архітектура? Екстер'єр який вашого будинку? Якщо ви деревом оббиваєте, нафіга вам пінопласт? Тоді мінвата, вентиляційний прошарок і сайдінг, дерев'яний, наприклад, дошка, фіброцементний, якийсь там, не знаю, японські панелі на цей будинок. Якщо мокрий фасад хочете, тобто декоративна штукатурка, це не лучший вибір, тому що у вас різні матеріали. Дерево тільки мінвата, пінопласт не найкращий варіант по декількох причинах. Ось плюс, але ви можете скомбінувати, наприклад, цеглу пінопласт, а дерево, дерев'яний каркас можна утеплити мінеральною ватою і по архітектурі зробити різні матеріали на фасаді. Іноді це даже цікавіше виглядає, коли різні матеріали на фасаді. Тобто тут би спочатку попрацювати би архітектору або вашій жінці, тому що зазвичай у жінок чувство прекрасного якось краще працює, ніж у мужчин. Ну, так сталося. Тому може просто попрацювати спочатку над фасадом, а потім під ваш фасад підібрати вже матеріал. Тому що утеплювач підбирається не під стіну, а під оздоблення фасаду. Зрозуміло? Тобто ви не з того краю пішли просто.